популярні не тільки у нас на Вінниччині, а взагалі в Україні. Вони вирізблюються, ось витравлюються, вирізблюються і теж є таким дуже коштовним подарунком до Великодня. Крім того, ми бачимо і керамічні писанки. Є це такі шумові, які дійсно побутували на теренах України і Поділля, зокрема. Але зараз ми бачимо, що вони там ось хатки малюють, калину, чи ось якісь сюжети такі. Ну, сюжетних писанок у нас, наприклад, не було в народній традиції. Це данина, так би мовити, годі. Ось так майстрині не можна заставити щось робити чи не робити. Що вона хоче, те вона і робить. Ось з дотриманням якихось певних традицій, або так, як вона це бачить чи уявляє собі. Пані Ліля, можна я запитаю? Окрім писанок, я бачу тут також і різні такі декоративні ангелики, ляльку я там зустріла. Вишивка, все це зроблено дівчатами, із, вони, більшість з них це працюють в Ямпільському музеї образотворчого мистецтва. І всі вони є членами гуртка народного аматорського, дівчата, може, мені підкажуть. Він з 2004 року отримав звання народного «Соловійні вічка». І всі вони вміють вишивати. І вишивають саме подільськими техніками, ось, наприклад, низю, різними видами гладі. Роблять виколювання, виколювання в основному, так? І ось ці серветочки, скатертини, пано, це все теж зроблено все майстринями з Ямпільського.